адже вже з 2014 року відбувалися дії Росії на території України, це відомі військові дії. І Файнер додав, що так, я називаю це вторгненням. Безпеку в Європі, що цей правовий порядок, який був уже застарів, він це оголосив, він це заявив під час спільної конференції з Верховним представником ЄС з міжнародної політики Жозепом Борелем. Обидва посадовці представили новий пакет санкцій, які ЄС узгодили проти Росії. За ці санкції проголосували одноголосно 27 членів ЄС, і вони передбачають покарання, обмеження для тих депутатів Російської Думи, які діяли проти територіальної цілісності і суверенітету України. Також йдеться про обмеження щодо певних організацій, проти певних фізичних осіб в ЗМІ. Припускають, що йдеться про державні банки Росії, адже Борель також заявив, що ці санкції обмежать доступ Росії до фінансових ринків в Європі, що, на думку авторів цих заходів, зменшить можливість Росії фінансувати свої дії в Україні. Міністр оборони США Ллойд Остін сказав, що дії Росії з визнання цих так званих ЛДНР напряму шкодять суверенітету і територіальній цілісності України. І він заявив, що будуть вжиті жорсткі економічні заходи у відповідності до того, як розгортаються події. Остін також сказав, що підтримка США до України є непохитною перед лицем російської агресії, і додав, що Путін нападає на саме поняття, на саме існування незалежної України. Він все ж зазначив, що Путін все ще може уникнути трагічної війни, яка не є необхідністю. Ця війна стане вибором Росії. Про це раніше заявляв президент США Джо Байден, про це сьогодні повторив і очільник Пентагону Ллойд Остін. Остін зустрівся з міністром закордонних справ України Дмитром Кулебою. Кулеба також додав, що в ці дні дипломатія також означає оборону. Про те, що є домовленість про потужний пакет санкцій, заявили також сьогодні міністри закордонних справ Великої Сімки. У твіті Ліз Трас, яка є міністром закордонних справ Великої Британії, йдеться, що міністр закордонних справ Групи Семи рішуче засуджують порушення Росією міжнародних зобов'язань. І також вона повідомляє, що було узгоджено потужний пакет координованих ескалаційних санкцій у відповідь на дії Росії.
тобто таких санкцій, які будуть посилюватися у відповідності до подій. Вона засвідчила підтримку, непохитність підтримки територіальної цілісності України. Порушення міжнародного права. Так, нам повідомляють, що вже за буквально пару хвилин почнеться звернення президента США Джо Байдена. Трансляція з Білого дому триває. Також виходить прес-служба, представник прес-служби. Try and make up your mind, huh? Well, good afternoon. Yesterday, Vladimir Putin recognized two Вчора Володимир Путін визнав два регіони України як незалежні речі. Він сказав про те, що це суверенні території. Тобто, що вони оголосили? Що насправді Росія просто відрізає собі частину України. Він оголосив про розміщення російських сил, і зараз він каже, що ці російські сили ще глибше будуть заходити в ці території. І це він для себе намагається обґрунтувати захоплення нових територій. Я знаю, що він готує підґрунтя для того, щоб просунутися значно далі. Він попросив дозволу від своєї думи на вторгнення до України. Тому я хочу сказати про ті санкції, які ми будемо застосовувати. Це більше ніж те, про що говорять наші партнери. Ми готові йти далі з цими санкціями. Путін вважає, що в нього є право оголошувати нові країни. Це потужне порушення міжнародного права, і потрібно чітко відповідати з нашими міжнародними партнерами. Ми готувалися з нашими союзниками по НАТО для того, щоб підготувати цю відповідь. І ми місяцями говоримо, що будемо діяти разом, і якщо Росія буде робити рухи проти України. І тут немає сумнівів. Росія зробила кроки проти України. За сьогодні я хочу оголосити про перший пакет санкцій у відповідь на дії Росії. Це тісно скоординовано з нашими союзниками і партнерами. Ми будемо проводити ескалацію, якщо Росія проводить ескалацію.
повністю заблоковані два банки – VEB і Military Bank. Стосовно санкцій проти суверенного боргу Росії. Це значить, що Росія не зможе запозичувати на міжнародних ринках, не зможе торгувати новими держоблігаціями на ринках. З завтрашнього дня і на потім ми запроваджуємо санкції проти російських еліт і їхніх родин. Вони беруть участь в корупційній політиці і мусять страдати також. Як ми сказали, Північний потік-2 не буде просуватися. Коли Росія розмірковує про наступні кроки, ми також готуємося до наступних кроків, і ціна для Росії буде ще більшою. Сполучені Штати продовжать надавати оборонну допомогу Україні. Ми будемо запевнювати, зміцнювати наших союзників по НАТО. Якщо Росія не виведе свої війська з Білорусі, я надав дозвіл нашим військам в Європі зміцнити Естонію, Латвію, Литву. Це оборонні кроки з нашого боку. В нас немає намірів боротися з Росією. Ми хочемо, однак, надіслати однозначне послання. США і Союз